Розгублена між роботою і дозвіллям, вечірньою школою, чергами, перукарнею, дощовою погодою і театром, комсомольськими зборами, подругами з гуртожитку ти прийдеш до мене самотня, настрашена і чужа, розграбована на всі свої 160 сантиметрів зросту. І разом з тобою ми заходимося визбирувати роздаровані уста, очі, пам'яті, погляди, губи, плечі. Розшукаємо все до найменшого панігтя, щоб затиснена в себе, як в кулачок. Ти стала цільною і неушкодженою. Реставрована для мого охриплого горлового шепоту щастя. Поки ж тебе немає, ти виповнюєшся на мене самого чекання, вибираючи мене, обростає гудками, пострілами, криками, за ким не стане тобою, лишивши мені велике нащулене вухо, відчути визубрині. Твої підбори самотні.